обрізати цю ялину, ми що зробимо? Ми, по-перше, зупинимо ті гілки, які назовні. Ми доглядаємо за деревами тоді, коли вже це запізно робити. Треба формувати дерево, поки воно молоде, так, щоб воно не заважало ані там дротам електричним, лінії електропередач, щоб не заважало будинкам, щоб формувалась крона, яка є безпечною. Але коли вже дерева стають небезпечними, то доводиться дійсно зрізати деякі дерева, але кожного разу це трагедія. Вони це добре вивчили, вони працюють так, як їх навчили. Треба інше знання додавати. Це важко. Треба трошки змінювати відношення. І виявляється, що те, що працює з точки зору лісників і з точки зору агрономів, це часто протирічить екології. Убираємо ті рідки, які виступають. За счет этого ми остановимо рост в ширину і остановимо рост в висоту. Це трошки повільніше, ніж я буду, і це я все весь час закликати до вас. Щось для себе знав, щось поотримали нове. Сьогодні обрізали ялинку, показали, як правильно це робити. Тут одна лекція про амброзію, як правильно з нею боротися, що не тільки треба з кашти вирувати з корінням. Будемо старатися робити, прислуховуватись до екоактивістів. В цьому році аномальна така спека і багато було претензій, що не так ми заглядаємо за травою, за газонами. Тому ми вирішили дослухатися думки фахівців. Чи це дійсно ми щось не так робимо, чи так просто складаються обставини? Якщо брати спочатку повномасштабного вторгнення, то в Харкові вже знищено понад 1500 дерев. Це все потрібно відновлювати. І відновлювати потрібно з новим підходом. У нас є змога дискутувати, задавати питання, з чимось погоджуватися, з чимось не погоджуватися. Але це дуже цікаво і новинку для нас. Ага. Ну, буде, а